Так, перед якомусь дуже швидкому темпі. Перейдемо від атак на гешфонці до методу їх побудови. Бо на то все атакуємо, атакуємо, а що ми атакуємо, не зрозуміло. Так, а... І Андрій не знає, що він потрапив у вічність. Так, класифікація підходів до побудови стискаючих функцій. Як ми можемо будувати наші стискаючі функції, щоб це було добре? Значить, перше. На основі блокових шифрів. Ну чому саме? Ну якщо ви не знаєте ключ, то блоковий шифр дуже складно обернути. Так? За шифротекстом знайти відкритий текст. А це, власне, те, що ми бажаємо від стискаючої функції. Ну, от ось цей метод ми наразі будемо розглядати детально. Це ще краще, ніж блокові шифри, тому що потокові шифри, вони ще й швидкі. Ось, і ми можемо певний стан потокового шифру вважати, що це є стан гешування, і там з ним щось робити потім. Ось, і якщо ми розглянемо, наприклад, класичні функції, там 5-1, ну, взагалі кажучи, вони побудовані на схемах, як на блокових шифрах, але самі шифри, які там використовуються, то є потокові шифри, там, ну, складні нелінійні регістри, взагалі кажучи. Так, на основі арифметичних або алгебраїчних операцій. Пішов. Ну, з бурхливого розвитку асиметричних криптосистем. З'явилась величезна кількість реалізацій, в першу чергу апаратних, скажімо, криптосистеми RSA та Elgamal, ну, в вигляді стандарту DSA. Ось. Тобто з'явились модульні рішення, ну, для обчислення, ну, чи то множення за модулем, чи то піднесення до степеня за модулем. Ну і чому б їх не покористуватись, щоб одержати певну стискаючу функцію. Ось, такі стискаючі функції є, вони навіть стандартизовані. І якщо в мене буде час, я вам про них розповім. А якщо не буде, то знайте, що все це дуже погано. Воно дуже довго працює і воно, ну, має не ту складність, на яку ми розраховуємо. Коли, ну, тобто там складність еталонних атак нижча, аніж у, ну, там, звичайних цих атак загального. Так, четверте. На основі NP-складних задач. Ну, тут дуже проста логіка. Якщо хтось поламає таку гешфункцію, то він навчиться розв'язувати, скажімо, задачу конвейера. Ну і відповідно вся теорія PNP починає вилітати у трубу. Ось, є реалізації, ну, з тих, що я бачив, це на основі задачі про пакування рюкзаку. Та ще щось було, так, що в мене виписано. А, ну, звісно, задачі на розчитках. Ну, може, ти коротшого вектора, все таке.
ставимо три крапки, бо насправді ми не обмежені в тим, яку НП складну задачу використовувати. Обмежені ми лише тим, наскільки ефективно це буде працювати. Ну, не дуже ефективно, тому це напрям поки що становить суто академічний інтерес. Екзотичні підходи. Значить, з того, що я бачив, це побудова геш-функції на основі клітинних автоматів. Емерджентність, все таке. Ось. Це геш-функція на основі динамічного хаосу. Це геш-функція на основі нейромереж. Ну і я так думаю, що цим воно не обмежується. Що завжди є якісь дивні люди, які будують геш-функції з чогось такого. Значить, знов таки, тут поки що суто академічний інтерес, тому що ну, всі ці функції виявляються практично гіршими, аніж відомі на функції. А не академічний інтерес воно буде ставити тоді, коли поламають ті функції, які ну, побудовані більш класичним способом. Ось. Але ви повинні знати, що такі напрямки є. Загальні методи аналізу, які, скажімо, застосовані до геш-функцій, побудованих за Оцімотовими принципами, тут з ними будуть складніші, тому що воно оцінюється зовсім по-іншому. Тобто отут, отут і отут, ну, отут воно зводиться до теорії складності, так? Тобто ми повинні оцінювати складність тих задач, що лежить у фундаменті. Тут, от що буде, то й буде. Так, ну і наразі ми будемо розглядати я тут дозволю собі трошки пришвидшитись, тому що частково цю тему вам розказували у курсі асиметричної криптографії. Так? Ось. Значить, перша криптографічна геш-функція, яка була запропонована, це Рабін 1978 рік. Це була функція виду f от hx. Так, буває юніфікація. Тобто Рабін запропонував функцію, що використовує алгоритм DES. Вхідний блок береться в якості ключа шифрування, а стан гешування — це повідомлення, яке ми шифруємо. Ну, ви вже можете сказати два очевидні недоліки такої функції. Фатальні недоліки, я б навіть сказав. Їх знайшли ну, через півроку. Саме після цього Ральф Мертл і сформулював вимоги до криптографічної геш-функції, які тут, очевидно, порушуються. Падінгу немає. Та Бог не з падінгом. Ну, вимоги до падінгу їх ще через 10 років сформулювали. Ну, формально. Ну, по-перше, який розмір цієї геш-функції? Маленький. Який? 64 біти. Розмір блоку DES. Так? Ну, у 78-му році 2 в 32 це ще становило якусь певну складність, щоб знайти ті колізії з одним народженням. Наразі, ну я кажу, 4 секунди на моєму десктопі. Ну, це не складність. По-друге, у вас нема секретного ключа шифрування. Всі ключі, як блоки вхідного повідомлення, є об'єктом маніпуляції аналітика. Тому для кожного стану гешування, ось тут, який в мене тут є. Я можу підібрати такий блок, розшифрувати і одержати попередній стан гешування. Колізії з вільним початком в чистому вигляді. Якщо в мене початковий вектор гешування фіксований, то там буде атака типу Beat in the Middle. Треба, як в теремі Лаймесі було. Треба першим блоком з початкового стану зашифрувати, а зі стану H2 розшифрувати і одержати певну колізію посередині.
Враховуючи, що Ювал вигадав свою атаку саме для цієї ж функції, ну, воно не складно. Ням? Отже, тепер гарні функції, що побудовані на блокових шифрах. А... Це погано. Значить, історично першою була функція Девіса Мейєра. Це функція ось такого виду. F від H X. Так, от я їх наразі путаю обидві. Значить, тут ми шифруємо в якості ключа ми використовуємо вхідний блок, шифруємо наше повідомлення, а потім його ще передаємо. Значить, K – це функція, що перетворює вхідний блок X у ключ. Бо ключі у шифра можуть бути ну, іншої довжини, наприклад. Так? Так, я всі три сюди не буду. Так, давайте я це витру. Друга функція. Ох. Функція Матіаса Мейєра. Це функція, ну, певним чином дуальна до функції Девіса Мейєра. Тут ми в якості ключа шифрування використовуємо стан, а шифруємо повідомлення. Це трохи більш складна функція. Знов таки я плутаю, що там ключ, що там блок. Значить, ми шифруємо на стані наше повідомлення X, додаємо X і додаємо стан. Що про це треба сказати? Ну, по-перше, функція Девіса Мейєра не належить Девісу. Це певним чином історично так склалось, бо там пішла низка робіт, які посилались на цю функцію як на функцію Девіса, а потім Девіс сказав, що ні, він цю функцію не пропонував. І, ну, мабуть, її запропонували Мейєр і Матіас, але ну, це вже десь там минуло невідомо наразі. Значить, це 84-й рік, це 85-й рік, то 89-й рік. Тобто воно так планомірно застосовувалося. На функції Девіса Мейєра, як на першій нормальній функції, побудовані на блокових шифрах, на ній побудовані геш-функції сімейства MD, тобто MD4, MD5, і функції сімейства SHA, і SHA-1, і SHA-2, усіх модифікацій. Тобто вони побудовані на оці функції. На оцій функції, на функції Мігуті-Пренеля, це Вірпул знов таки, мій улюблений. І, скажімо, геш-функція Стрибог, також, ну, російський, останній стандарт гешування, він також побудований на оцій функції. Але там з певними нюансами.
Так. Тепер що про них треба сказати? Зауваження, які в нас є. Ми вважаємо, що всі ці функції є важкооборотними стискаючими функціями. Але це не доведений факт. Задачі пошуку прообразів, прообразів з вільним початком, невідомо алгоритмів, які б ці, для цих функцій ці задачі розв'язували ефективно. Але не доведено, що таких алгоритмів не існує. Тобто ми наразі, напевно, група ризику є. Далі. Блокові шифри, які ми тут використовуємо, традиційно розглядається в моделі з ідеальним оракулом, тобто вважаємо, що тут не блоковий шифр, а взагалі кажучи, сімейство випадкових перестановок, які тут ключем певним чином обираються, ось, і там щось буде. Але це не надає нам жодної інформації про властивості, які ми вимагаємо від геш-функції. Бо це ідеальність і там, стійкість до колізії, стійкість до пошуку прообразів, вона не пов'язана. Це дві різні властивості, вони можуть там корелювати, можуть ні. Ось. І взагалі кажучи, ми не знаємо, які вимоги треба висувати до блокових шифрів, щоб одержати гарну, надійну, стискаючу функцію. І це проблема. Так. Далі дослідження пішло в який бік? Взяли, розглянули всі можливі схеми такого виду і перевірили їх стійкість на відомі атаки. І ось тут почались дива. Власне, це те, що вам розповідали минулого семестру. Це 1993 рік. Роботи Пренеля, Говерце і Вандервалля. Ви, мабуть, знаєте, як роботи Пренеля. Давайте одразу англійською. Він може не ГОВРЦ, але цих голландців не зрозумієш, як їх читати, тому буде ГОВРЦ. Ось, вони розглянули всі можливі стискаючі функції виду f від h x дорівнює e від a від b зависовитись c, де a, b та c – це або константа, або x, або h, або x плюс h. Тобто загалом 64 різних функції, що побудовані на основі блокового шифру. З них стійкими до атак, там було сформульовано 5 можливих атак загального типу на такі стискаючі функції. І лише 12 функцій не були до них вразливі. З цих 12 функцій 8 мали аналітичні нерухомі точки. Зокрема, функція Девіса-Мейєра. Тобто ті три функції, які я вам навів,
Вони всі в ці 12 входять. Ось. Але Девіс Мейер і здається, Матяш Мейерозіас, також вони мають аналітичні нерухомі точки. А Мегуті Пранель, наприклад, немає. Тобто ця стискаюча функція не має аналітично описуваних нерухомих точок. Вона їх може мати лише, якщо це дозволяє блоковий шифр, який ми використовуємо. Якщо в нас стискаюча функція дозволяє нерухомі точки, то в нас є атаки, і воно там щось спрощується. Ось. Ну, але наразі робота Пренеля вважалась достатньою для того, щоб використовувати, ну, щонайменше ці 12, а краще ті 4, що ще не мають нерухомих точок, схеми, як, ну, добрі схеми для побудови стискаючих функцій на основі блокових шифрів. 2003 рік. Це було кругове і шрім там. Воно довели стійкість оцих 12 функцій до пошуку колізій у моделі з ідеальним параметром. Назвати функціями PGV, ну, щось принаймні говориться вам дервально, так? Значить, що таке ідеальний оракул? Ми просто замість блокового шифру беремо випадкову перестановку, ну, тут дійсно випадкову перестановку, а в даному випадку ще є із сімейством випадкових перестановок, бо тут є ключ. Ось. І якщо наш блоковий шифр дійсно є випадковою перестановкою, то оці всі функції стають стійкими до колізій. Більш того, вони показали, що тут є ще 8 функцій, у яких стискаюча функція не є стійкою до колізій, але у моделі з ідеальним оракулом загальна хеш-функція по схемі Меркла-Дамгора буде стійкою до колізій. Навіть із цього. Ось. А далі почалось цікаво. Пройшло 2 роки, і Блек показав, що, ну, звісно, в моделі з ідеальним оракулом воно стійке. Але якщо переходити до конкретних реалізацій, то для будь-якої з цих 12 функцій існує така реалізація, яка її ламає. І зараз ми це побачимо. Оце, власне, той самий Блек, що тут. Зараз це буду розписувати. Значить, ну ще раз, в чому відмінність? Модель з ідеальним оракулом, коли у вас блоковий шифр є певною чорною скринькою, і ви нічого не знаєте, що там посередині відбувається. Зламаним. Так. Але, ну, ви ж не працюєте з ідеальними об'єктами. У вас є, ну, те, що зветься інстанціацією. Господи. Ну, тобто, коли ви замість цієї абстракції ідеального шифру, ви обираєте якийсь певний конкретний шифр, і з нього будуєте геш-функцію. Так ось, Блек показав, що якщо у вас існує інстанціація, ну, яка зберігає цю властивість, стійкості до колізі, зокрема, то з неї можна перебудувати цю геш-функцію і знайти іншу інстанціацію, для якої вона перестає бути стійкою до колізі. Значить, дивимось. Значить, функція Матяша-Мейера-Козіса. Так, я знову її путаю з Девісом Мейером. Це в нас буде f від h x. Ну,
давайте для простоти вважати, що довжина ключа така сама, як і довжина блоку, щоб написати ці зайві функції. Значить, тут буде є h від x, sort x. Так, здається, я вас не обманюю. І нехай цей шифр є ідеальним, і геш-функція буде також стійкою до колізії, якщо цей шифр є ідеальним. Що на практиці є ідеальним? Це значить, що якщо у вас є дві чорні скриньки, ну, є чорна скринька, одна з них реалізує цей блоковий шифр, а друга чорна скринька реалізує ідеальну випадкову перестановку, то ви за поліноміально обмежений час не можете розв'язнити, в якій скринці що. Де там у вас оцей шифр, а де випадкова перестановка. Тобто це практично застосовано. Ми розглянемо ось такий шифр, є із хвилькою, який працює ось так. Він повертає значення ключа K, якщо в ньому на вході є ключ K. Він повертає значення EK від K, якщо на вході нам йде прообраз ключа K. І він повертає EK від X в інших випадках. Тобто, фактично, що ми зробили? Ми взяли дві вхідні точки шифру є і поміняли їх місцями. Тобто, це звичайна перестановка двох значень. Все. Все інше збереглося. Так ось, якщо в нас шифр є ідеальним, а нерозрізнюваним від випадкової перестановки, то ось цей шифр також буде нерозрізнюваним від випадкової перестановки. Чому? Ну, тому що він нічим не відрізняється від шифру є. Фактично. Ну, ще однією додатковою перестановкою. Але, що відбувається з геш-функцією, яка побудована на такі стискаючі функції? Значить, розглянемо повідомлення ось такого виду. Значить, першим блоком є якийсь вектор А, неважливо який. А другим блоком є з хвилькою від H0 від A, XOR A. Тобто просто застосування стискаючої функції до A. Значить, бачимо. Перший блок у нас є A. І тому H1, як F від H0 і X1, це, власне, буде так, тобто хвилька. Ставити хвилька, так, є з хвилькою H0 від A, XOR A, тобто чесне застосування стискаючої функції Матішина-Гравезіуса. Ну і, власне, ми бачимо, що це буде дорівнювати блоку X2. Так? Тепер беремо X2, це у нас буде, ну, власне, є з хвилькою від A, XOR A. І яким буде стан гешування H2? Значить, дивимось. Це буде шифр є. Ключем іде попередній стан гешування, тобто H1, а H1 дорівнює X2. Від чого? Від хідового блоку даних X2 і ще проксорити з X2. Але шифр є побудований таким чином, є з хвилькою, що якщо на вхід подається значення ключа, то він саме його і повертає. Це буде бути x2 плюс x2, і та-дам! Другий стан гешування стає нульовим вектором. І це значення, яке не залежить від того, яке значення А ви обрали. Маємо 2 в степені n мультиколізію. Ось. А якщо ще в нас H0 дорівнює нулю, то це ще й нерухома двоблокова точка. Тобто її там можна протягувати ще невідомо на скільки раундів. Ось. Ось саме це, ну, це суть роботи блока. Значить, який ви практично з цього сенс повинні винести? Навіть якщо у вас є формальне доведення стійкості якогось криптопримітиву, обов'язково дивіться, за яких модельних припущень воно одержано.
Це важливо. Не можна довести, що, скажімо, геш-функція SHA-1 стійка до колізій. Можливо довести в рамках якихось модельних обмежень. Так? А ці модельні обмеження на практиці можуть працювати, а можуть не працювати. От, скажімо, доведення є, і є контрприклад до цього доведення, який не спростовується доведення. Бо це доведення справедливо в рамках тих модельних припущень, що їх було зроблено. А воно, ну, в контексті перестає бути коректним. Знов таки, якщо взяти всі ці контрприклади Блека, так? Ну, звісно, що в нас взагалі не буде такого блокового шифру ніколи. Ну, щоб ми дозволили ось таку явно очевидну нерухому точку, це дуже погана властивість для блокового шифру. Для практичних блокових шифрів такого не буде. Але сутність в тому, що ми не знаємо тепер, які саме вимоги треба формулювати для блокових шифрів, щоб ось цього не відбулось. Якимось іншим чином, можливо. Ось. Ну, тому так, якщо у вас є твердження про стійкість криптопримітивів у моделі з ідеальним оракулом, там, з ідеальним шифром, з ідеальною геш-функцією, з ідеальним генератором псевдовипадкових бітів, ну, то є добрий знак, що ну, десь там у всесвіті абстракції це дуже гарний криптопримітив. І з деякою імовірністю, коли ви будете його реалізовувати ну, представниками нашого тваринного миру, світу, то вона також буде зберігати ці добрі властивості. Але це треба доводити окремо. А якщо воно буде нестійкою в моделі з ідеальним оракулом, то все, це смертно. Ну, тобто воно буде нестійкою і при будь-якій реалізації. Yeah. Так, тепер ще останнє, добре. Так, скільки там вони часу перерви залишилось? 15. Повинно встигнути. Так, ще очевидні недоліки. Геш-функції на основі блокових шифрів. Ну, один ви вже зможете сформулювати, інший треба трошки подумати. Перше, який розмір гешу в наших функціях? Ну, такий, як розмір блоку шифрування. Тобто тут... Ми неявно вимагаємо, щоб розмір блоку даних, розмір гешу і розмір стану гешування, вони співпадали. Але для сучасних блокових шифрів, оце розмір блоку який? Ну, для старих 64 біти, для нових 128 бітів. Це мало для геш-функції. Значить, як цю проблему розв'язувати? Є два можливих шляхи. Сформулюйте їх. Падінг тебе не врятує. АЕС. Ну, АЕС 128 бітів. А 256? Мало. Це ключ довжини 256. А блок там все одно 128 бітів. Орієндалі можна блок 256. Але то орієндалі. То окремо все. Але так, перший можливий шлях. Так, каліно пропоную. Так, там теж блок до 512 бітів. Так, перший можливий шлях це обирати шифри, які мають більший розмір блоку. І то, що думаю, треба більший розмір. Так. І, скажімо, саме так зробили геш-функції Whirlpool. Ну, це функція за класичною схемою Меркля-Дамблера, побудована на основі функції Міягуті-Пренеля.
на основі спеціального блокового шифру WPVM, який є ASP-дивним. Але розмір блоку там на 128 бітів, а 512 бітів. Ось. І дуже довго, ну років так 5, мабуть. Ну, один з розробників Вірбалу — це Рюмен, який, власне, один з розробників АЕС. Тут вони все добре зробили. І дуже довгий час Вірбал був, ну, реальною альтернативою геш-функції SHA-2. Тобто сімейство геш-функції SHA-2, тому що воно було швидке, за рахунок ASO-процесорів ще швидше. Ось, велика довжина виходу, ну, тобто все добре. Ось, але потім вигадали ребаунд-атаки, і Whirlpool зійшла зі сцени, а те, що прийшло їй на заміну, то я вам буду завтра розповідати. Ось, так, ще який шлях є подолати це все? Треба більше шифрів. Ну, якщо в мене шифр 128 блоків, я візьму два шифри, то буде вже 256. А якщо 4, так всі 512. Так, от в мене немає часу, але, ну, подивлюсь, може я завтра розповім про цю функцію. MDC2 і MDC4. Тут використовується 2 шифри, тут використовується 4 шифри. Ось. Тут це фактично схема Девіса Мейера у паралелі. І там з певними замішуваннями з частями, щоб воно гешувалося одночасно. Ось. І ці дві функції, вони навіть стандартизовані. Вони включені у... Вони включені у стандарт ISO 10118 другу частину, як рекомендовані схеми побудови геш-функцій на основі блокових шифрів. Але там є певні нюанси. Так, і останнє зауваження. Воно дуже неочевидне. Як ви вважаєте, що в наших схемах є найповільнішим моментом? Є версія шифрування. Насправді ні. Насправді це схема розгортання ключа. У вас, коли ви шифруєте, ви з ключа шифрування одержуєте серію раундових ключів шляхом використання ключового розкладу. І в сучасних блокових шифрах, щоб запобігти відомим атакам, що використовують там певні залежності між раундовими ключами, ці схеми розгортання ключа стають складними. Вони дуже складні. А всі наші функції, вони ж на кожному кроці змінюють ключ шифрування. Ось. І ось саме в цьому воно втрачає ефективність. Ну, власне, чому функція MD5 стала популярною? Вона ж також побудована на основі блокового шифру. Чому замість цього блокового шифру не взяли DES? Тому що функція MD5 виявилася 4 рази швидшою, аніж однократне шифрування DES. Саме за рахунок того, щоб там так підігнали цей блоковий шифр, щоб пришвидшити його роботу. А DES за рахунок генерації цих циклічних сувів, вибору бітів, він дуже влажав у цьому. Тому функція MD5 – це функція Девіса Мейера, модифікована, бо там XOR додавання за модулем 0.32. Ось. А в якості блокового шифру там взяли не DES, а спеціально розроблений шифр там, на основі великого нелінійного регістру. Ось. Що тут можна зробити? Ну, можна якось обмежити кількість ключів, так? Але це, здається, те саме 2005 рік, Black-Crane Shrimpton.
Значить, вони показали, що якщо в нас стискаюча функція побудована ось таким чином, що це якесь перетворення G2 від HX і шифрування від якогось перетворення G1 від H та X. Ну, тобто такий загальний вигляд стискаючої функції, що використовує блоки шифр E. І ключі беруться з певної множини ключів. Так для такої функції існує атака пошуку колізій. Зараз що вас не обманювати. Значить, складності кількість ключів на n плюс логарифм від n. Тобто не 2 в степені n навпіл, як ми очікуємо від гарної хеш-функції, а n. А потужність множини ключів не може бути великою, тому що в даному випадку ключ не є секретним параметром. І взагалі кажучи, в таких схемах він або фіксований, або там є якась невеличка множина, з якої він обирається. Ось. Більш того, в багатьох випадках коли ці функції G2 та G1 є простими, ну скажімо XOR, як у функції PGV, то там взагалі для кожного ключа ця колізія шукається за фіксований час. Ось. Відповідно, такі геш-функції взагалі не можна використовувати. Ось. Ну і відповідно маємо проблему. Яку проблему? Що ось ця зараза потребує постійної зміни ключа. Те, що зветься рекеєм. А зі зміною ключа ми втрачаємо швидкості. Тобто треба розробляти такі блокові шифри і такі схеми ключового розкладу у них, щоб ця заміна була не досить напряжна для нас. Так, на сьогодні, мабуть, все. Дякую за увагу. Значить, завтра буде півтори лекції, а потім вже лаг. Так? Ні.